На Україну насувається штормовий циклон Іленія. Негода вже вирує на заході. На Прикарпатті і Львівщині шквальний вітер валить дерева і зриває дахи. Вранці у Надвірнянському районі величезне дерево впало на дах школи. А у Бурштині розтрощило пасажирський автобус. На щастя, ніхто не постраждав. Через бурові частково без світла залишилися кілька сотень сіл у двох областях. У Стебнику пошкоджено дах медзакладу, а в Дрогобичі вітер понівечив покрівлю гімназії та приватного житлового будинку. В Карпатті йде сильний дощ. Синоптики прогнозують підтоплення, бо рівні води в річках зростають. Сьогодні і завтра русла Тиси і Латориці піднімуться до 1,5 метра, Боржави – до 2. У Карпатах оголосили штормове попередження. У горах надто багато снігу. Він тане, додаючи води у річках. А от у горах паде мокрий сніг, на хребтах Хуртовина. Там є велика загроза сходження лавин, сніговий покрив нестабільний. Людей закликають не йти у гори.